Олег Ляшко, Радикальна партія. У нашої фракції, в нашої партії є величезні претензії до діяльності уряду, і ми стверджуємо, що в Україні немає державної політики, спрямованої на підтримку і забезпечення молоді, української молоді житлом. Молоді хлопці, дівчата вимушені жити разом з батьками у непристосованих умовах, десь у гуртожитках, у найманих кутках, не народжують дітей. І саме тому на 200 тисяч українців за минулі півроку стало менше в Україні, тому що немає піддержавної підтримки молоді. Ви згадайте про програму «Власний дім», коли селяни мали можливість під невеликі відсотки взяти кредит 200-300 тисяч гривень для селянина, це великі гроші, і побудувати хату. Сьогодні цієї програми немає. Ви живете, у вас все нормально, а селянам немає де жити, і селяни не мають державної підтримки. Давайте подивимося на проєкт бюджету наступного року. 80 мільярдів гривень закладаєте на субсидії, перетворюючи всю країну на жебраків, і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Де бабушка, дідусь у селі візьмуть 20-30 тисяч гривень, щоб замінити котел? Де пенсіонери у місті візьмуть гроші, щоб замінити вікна, двері, коли у них 1000 гривень пенсії? Тому це кошти мають бути передбачені у державному бюджеті. Якщо ми говоримо про підтримку молоді, то в першу чергу це забезпечення молоді роботою, достойною зарплатою і житлом. І це завдання держави. Натомість ви пропонуєте погіршення умов, збільшення процентних ставок по кредитах. Ви останні соки витягуєте із молоді, не даєте їм нічого і ще й забираєте. Замість того, щоб вони купляли своїм дітям памперси, молоко, годували своїх дітей, то вони вас, паразитів, повинні утримувати. Тому фракція Радикальної партії за це голосувати не буде. Дякую, шановні.